Посилання на товар в описі під відео. Надувний пуф з колекції Bizzotto. Модель виконана з пластику. Чохол виготовлений з поліестеру щільністю 200 гм2. Матеріал водонепроникний та стійкий до УФ-випромінювання ISO 7.0. Застібається на блискавку. Має подвійну обробку та ручки. Внутрішня частина виготовлена з ПВХ. Має клапан для надування. Розміри 53 x 23 см.